України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Вільні, незламні, непереможні. «Укрпошта» випустила чергову воєнну марку. Вона незвичного формату і переповідає зразу кілька історій. Теорія та практика окремо. В Україні змінились правила отримання водійського посвідчення. Що треба знати майбутнім кермувальникам? Хлібний фронт. Аграрії Дніпропетровщини зібрали понад 2 мільйони тонн ранніх зернових – пшениці, ячменю, гороху, жита та вівса. Про це та інше більш детально. Вільні, незламні і, головне, непереможні. Усе це про українців, а ще про нову марку «Укрпошти». Її присвятили до Дня Незалежності. В одному маленькому блоці – піврічна боротьба українського народу у війні з російськими загарбниками. Марку випустили накладом у 1 мільйон штук. Філателісти вже оббивають пороги пошти. Чи є ажіотаж, як зазвичай, знає Дар'я Пшенична. Символ незламності, непереможності та волі в одній марці. «Укрпошта» знов порадила філателістів. До Дня Незалежності випустила тематичну блокмарку. Офіційно погасили її у Дніпрі. Цього разу не на головпоштамті, як зазвичай, а просто неба у середмісті. Очередная унікальна марка від «Укрпошти». Це п'ята марка, яку ми випускаємо за час агресії Росії. Если внимательно посмотреть на изображение, то будет видно, что эта марка про три события. Зображення на марці не випадкові. Кожна з ілюстрацій – окремі трагічні історії українців, які відбулися в різний період війни у різних регіонах країни. Ілюстрації у чорно-білих тонах та кольорових гаммах. Це марка про 6 місяців. Нашого протистояння військової агресії Росії – це на неї зображені такі знакові події, які для кожного з нас мають значення. Це український воїн, це храм, це валізи в Краматорську, це жінка, яка годує дитину в метро, тобто це візок. Марку випустили тиражем в 1 мільйон. На Дніпропетровщину передали 35 тисяч екземплярів. Поспішає придбати історичну марку і дніпрянка Єлизавета. На жаль, вперше, коли вийшла марка, я не встигла її купити, тому що у нашому місті її одразу розібрали у перший же день. Але я, коли дізналась про цю, мені дуже захотілося її купити, тому що там зображено всі події, які відбувались ці 6 місяців повномасштабного вторгнення. І це дійсно дуже символічна марка, яку я хочу до себе у колекцію. Уже тримає бажане тавро і пан Денис. Каже, філателістом став раптово, у момент виходу першої марки. До цього ними не надто цікавився. Однак зараз розуміє їх цінність. Особливо тих, які випустили під час війни. Я вважаю, що марки з початку війни, починаються з першої серії лімітованих марок, вони повинні бути у кожного громадянина України, тому що це наша історія. Все населення нашої держави якось протистоїть загарбникам. Ну і зараз я вважаю, що до Дня Незалежності це також марка, яка повинна бути у кожного. Не перший рік з марками на ти, дніпрянин Олександр. За спиною майже 40 років філателістського досвіду, а у руках – новенька марка. Є 2 корабля. Потім наступна мрія, доброго вечора, ми з України, і зараз вільні, незламні, непереможні. Я колекціонер ще з радянських часів, тому якби не пропускаю ніяких випусків. Я і для історії, і для нащадків, щоб залишилась пам'ять. В «Укрпошті» кажуть, такого ажіотажу, як за попередніми випусками марки, немає. Однак немало небагато, за 2 дні вже продали до 18 тисяч екземплярів. Ідуть вже спокійно, вже такого немає, що ідуть. Звісно, вчора цілий день йшли клієнти, ми продавали, скільки хто хотів, скільки видавали марки, продавали. Я сподіваюся, будуть іще люди йти. Вартість марки незламності – 60 гривень. Придбати її можна у всіх відділеннях «Укрпошти» або ж онлайн. Однак, на радість філателістам, буде продовження. Незабаром планують випустити екземпляри з песиком-патроном та зі словом «Перемога». Дар'я Пшенична, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
9 ворожих обстрілів та декілька тривог. Так минула ніч на Дніпропетровщині. З четверга на п'ятницю ворог накрив вогнем 3 райони – Нікопольський, Синельниківський та Криворізький. Російська орда з градів та важкої артилерії обстріляла Нікополь. У місті Понівечині майже з десяток приватних будинків, школа та санаторії. Внаслідок обстрілу перебита лінія електропередач. Майже 1000 місцевих жителів залишились без світла. На місці працюють електрики. На щастя, людей не зачепило. Ще 5 снарядів прилетіли в Марганецьку громаду, а 10 – у Червоногригорівську. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. Також за ніч росіяни обстріляли Синельниківщину та Криворіжжя. У Синельниківському районі у нас ракетні прильоти. В одній громаді руйнування на сільськогосподарському підприємстві, у другій громаді на дорожньому підприємстві. Виникла пожежа у приміщенні з технікою. Вогонь охопив понад 1000 квадратних метрів. До ліквідації наслідків були залучені 7 рятувальників та 1 одиниця пожежної техніки. Полум'я вже загасили. У Криворізькому районі ворог бив по Зеленодольській та Широківській громадах. Там є руйнування, але усюди минулось без постраждалих. Загалом за тиждень на Дніпропетровщині було 30 атак по нашій області. Відповідно, і сирена лунала 30 разів. Такі дані навів голова обласної ради Микола Лукашук. І поки рашисти вкотре доводять, що вони – терористи, вибухотехніки виконують свою роботу. Знешкоджують вибухонебезпечні ворожі подарунки. Уже понад 3000 боєприпасів знешкодили ДСНСники на Криворіжжі за 6 місяців війни. Та Криворіжжя ледь не щодня потерпає від обстрілів касетними зарядами. А отже, у рятувальників роботи з розмінування не меншає. Зокрема, днями ворог завдав кілька ракетних ударів із РСЗВ «Торнадо-С». Касети буквально всіяли один з районів Кривого Рогу. Постраждали приватні будинки, автівки та адмінбудівлі. На щастя, обійшлося без жертв. З того часу на обстріляній території вже знешкодили понад 40 боєприпасів. Однак ще чимало касетних снарядів у лісах, посадках, куди дістатися вибухотехнікам не так легко через постійні обстріли, повідомляє начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Вони зачищають щодня і відразу після обстрілу виїжджають, і того ж дня вони зачищають ту територію в населеному пункті. За населеним пунктом наразі є проблема, тому що і велика трава, яка наразі заважає нашим ДСНСникам відпрацьовувати ту територію, тому що візуально їх не видно, і це все на ощуп, завдяки їхній техніці вони відшукують, і це уповільнює роботу. Але вони, коли зачищають населені пункти, виїжджають на ті території і продовжують працювати. Вони працюють майже цілу добу. Тож ДСНС окремо дякую за їхню роботу. Стабільний зв'язок має неабияке значення для військових на фронті. Наші оборонці отримали чергову партію техніки. А це 100 радіостанцій та 4 ретранслятори, які в декілька разів збільшать радіус покриття рацій. Обладнання придбали коштом міського бюджету Дніпра. Військові ж, в свою чергу, зауважують, стабільний зв'язок допоможе набагато легше керувати підрозділами та оперативніше виконувати бойові завдання. В умовах війни, в умовах активних бойових дій важливо постійно мати там стабільний зв'язок, щоб керувати успішно підрозділами і виконувати бойові задачі. Дякуємо за допомогу таку, не підведемо, вже перемагаємо і до нових перемог. Слава Україні! Далі будемо продовжувати допомагати. Будь ласка, приєднуйтесь, будь ласка, приєднуйтесь до наших благодійних фондів, будь ласка, донатьте на ЗСУ, на потреби ТРО. Ми вже передали десь 500 автівок різного рівня, це і пікапи, це і вантажні автівки. Передали сотні дронів, сотні радіостанцій, амуніцію, всю потрібну для цього необхідну допомогу. Поки одні наближають перемогу України, інші ухиляються від призова. Прикордонники Могилів подільського загону схопили 36-річного ухилянта. Він сховався у порожній товарний вагон вантажного потяга та збирався виїхати з України до Молдови. Горе-мандрівник зізнався, що тікав від мобілізації, прихопивши із собою повістку з військкомату. Там йшлося, що він мав прибути до нього 28 серпня. Та тепер за свою витівку призовнику доведеться відповідати у суді.
Доки українські захисники боронять наші землі на передовій, вони наближають перемогу на іншому фронті – аграрному. Землероби Дніпропетровщини вже завершили збирати ранні зернові. Понад 2 мільйони тонн пшениці, ячменю, гороху, жита та вівса уже в засіках. Жнивують також просо та сорго. На черзі – гречка та кукурудза. Аграрії кажуть, цьогоріч планують зібрати понад 3 мільйони тонн врожаю. Цьогоріч, зауважують, вистачить для потреб і Дніпропетровщини, і ще кількох регіонів. Цьогоріч аграрії працюють під обстрілами та розривами касетних снарядів. Та попри це комбайнери виходять у поле і працюють. В об'їзд на майже 5 місяців. У Дніпрі через будівництво об'їзної планують перекрити рух транспорту. Йдеться про шлях на перехресті проспекту Свободи та вулиці Кайдацький шлях. А відтак зміниться рух 4 автобусних маршрутів – номер 9, 77, 95 та автобусу 95А. Проєкт розпорядження міського голови Дніпра з'явився на сайті міськради. Нову схему руху мають розробити в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Якщо Борис Філатов підпише розпорядження, дорогу перекриють з 1 вересня 2022 року до 20 січня 2023. У Кам'янському в День Незалежності України народилась нова щаслива родина. Молодят привітала влада міста, а ще у цей день побільшало повноправних громадян. Молодим кам'янчанам вручили перші паспорти. Як це було у нашому наступному сюжеті? Ці щасливі молодята – Віктор та Тетяна. Вони багато років прожили разом, але саме у День Незалежності вирішили зареєструвати шлюб. Для визначної події дату обирали заздалегідь. 24-й День Незалежності, а ми навпаки. Тепер будемо залежати один від одного. Але ми щиро українці, ми любимо свою Україну, ми гордимося нею. І тому вирішили, що саме ми візьмемо шлюб 24 серпня. Це було не спонтанне рішення, це було наше рішення. У вас є найважливіші події в вашому житті. Дуже приємно, що вона відбувається саме в День Незалежності нашої країни. Бажаю вам щастя, здоров'я, довгих років життя і так перемоги нам усі. Важлива подія відбулась і в житті юних кам'янчан. 17 хлопців та дівчат отримали свої перші паспорти. Таке відчуття, що стало трохи взрослее, там, от таке от щось. Дуже класно, понравилось, то, що і пісні пели, і перший паспорт, перший документ, щоб запомнилось надовго. Мені дуже приємно, що такий день, у День Незалежності України, я отримала паспорт від міського голови Білоусова Андрія Леонідовича. Мені дуже приємно, я дуже рада. За урочисту атмосферу юні кам'янчани завдячують дорослим. Для них цей день справді став особливим. Дітки, ви сьогодні той фундамент нашої майбутньої незалежної України, яка буде, я в це вірю і знаю, завдяки вам буде справжньою європейською державою. Вдячні, тому думайте, працюйте, а ми, дорослі, будемо вам допомагати. Бажаю вам здоров'я, перемоги нам усім, і ми дійсно пишаємось кожним з вас і знаємо, що ви будете безпосередньо робити все для того, щоб розбудовувати нашу Україну, щоб країна була квітучою в усьому світі. Крім того, ID-картки знадобляться школярам для реєстрації на ЗНО, здійснені дрібних юридичних дій, як то обрання місця проживання чи працевлаштування, наголошують у ЦНАП. Дуже хочу їх привітати з цією подією, побажати їм здоров'я, щастя, побажати успіху. Незважаючи на цей важкий стан, для них відкриваються нові горизонти, нові доступні якісь послуги нові, так як вони вже отримали паспорти. Також на них укладається більша відповідальність. Бажаю їм здоров'я, бажаю їм щастя, бажаю їм чистого, мирного неба над головою. Всім нам. Аліна Шевченко, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Спочатку війни у ЦНАП Дніпропетровщини надали вже більш ніж півмільйона адмінпослуг. Найбільш затребувані – соціальні, зокрема оформлення пільг та субсидії, статусу переселенців та держдопомоги для ВПО. Як працюють центри надання адмінпослуг у воєнний час та які сервіси доступні? У студії новин «Відкритого» розкаже заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іванна Човний. Вітаю вас, Іване. Вітаю вас.
Війна диктує нам нові правила. Як змінилась робота ЦНАП області в умовах війни і скільки працюють, скільки переведені в онлайн-режим, а скільки зруйновано ворожими ракетами? Ну, нам з цього плану трошки пощастило. У нас немає жодного зруйнованого або виключеного там з приводу руйнувань ЦНАПу, да, всі в штатному режимі. На сьогодні у нас працюють всі наші точки доступу майже. Да. У нас тільки з приводу того, що Віло-Михайлівка, вона перебуває в зоні бойових дій, да, там ЦНАП відключено, не працює. І не працює у нас ЦНАП у місті Дніпро, центральний, знаєте, що був в міськраді, да? Його адміністратори переведені в два ЦНАПи, правобережжя і лівобережжя, да? Ті, що в нашій правді та в Неоплазі розташовані. І вони працюють в штатному режимі. Також у нас не працюють три наші мобільні офіси, ті, що курсували по територіям Софіївської громади, Криворізької громади, да? І декілька відокремлених робочих місць, віддалених робочих місць, так званих ВРМів, також не працюють. А так, в принципі, всі ЦНАПи, всі 64 ЦНАПи у нас працюють, да? Всі наші територіальні підрозділи працюють, і, тобто, якщо так порахувати, десь близько 170 точок у нас відкрите, і вони всі працюють в штатному режимі. Щодо підтримки тих, хто відкрив двері переселенцям. Раніше заяву на компенсацію можна було подати тільки до органів місцевого самоврядування. Чи можна це зробити через ЦНАП і як саме? Так, на сьогодні у нас майже всі ЦНАПи приєдналися до урядової програми «Прихисток», да, ви всі знаєте про неї. От, таким чином, якби ЦНАПи допомагають людям, що віддають переселенцям безкоштовно своє житло, да, отримати компенсацію. Да. І таким чином люди можуть звертатися прямо до ЦНАПу, да, і тимчасово переміщені особи. Вони там, як я вже сказав, за допомогою соціальної громади можуть отримати одразу за один визит до ЦНАПу всі необхідні документи та всі необхідні послуги, податися на всі компенсації. Да. І одночасно люди, що влаштовують своє переселенців безкоштовно, да, вони можуть там вже подати заяву, яку потрібно робити там кожен місяць на відшкодування, да, і там трошки більше за 400 гривень за кожну людину, що вони прихищують у себе, можна отримати за компенсацію від держави. Да, там просто виїзна комісія приїжджає до людини, да, дивиться, чи насправді живе в нього переселенці, а людина приходить до ЦНАПу, приносить правоустановлюючі документи, довідки тимчасово переміщених осіб, да, те, що в неї влаштувалося, і таким чином відбувається цей процес взаємодії і компенсації людини, яка прихистила в себе переселенців. В Україні оновлено механізм подачі заяв про зруйноване чи пошкоджене майно. Чи доступна ця опція у ЦНАП? Ну, дивіться, у нас перш за все є в Україні завдяки Мінцифрі у нас розроблений єдиний механізм, це застосунок Дія, в якому є прямо опція послуги зайти, подача кожного майна, там, заповнити форму, все інше. І таким чином наш адміністратор ЦНАП в кожному ЦНАПі допомагає людині самостійно за допомогою цього застосунку провести консультацію і покроково це все зробити. На першу частину відповідаю, у нас близько 795 заяв подано на сьогодні по відшкодуванню руйнації житла. А що робити з окупованими територіями? Ну, ми розуміємо, що там ще залишилися наші люди, да, є сусіди, які можуть допомогти вам зателефонувати або відзняти те зруйноване житло, що у вас є. Да, є органи надзвичайних ситуацій, які можуть з ваших слів скласти протоколи, да, а потім своїми каналами спромогтися відобразити. Або дочекатися звільнення території і таким чином податись на компенсацію, вже коли ви зможете самостійно це зробити. Дніпропетровська область завжди випереджає інші регіони щодо роботи мережі ЦНАП. На які інновації чекати найближчим часом? Адже попри війну наше життя триває. Ми очікуємо, що ми дозавершимо навчання всіх наших адміністраторів ЦНАПу по наданню першої невідкладної домедичної допомоги. Ми плануємо оснастити кожен наш ЦНАП індивідуально комплектом тонометру та дефібрилятору. І от буквально сьогодні ми віддаємо кожному нашому ЦНАПу розширений перелік медичних запасів, да, аптечку. Да, тобто стандартна аптечка ЦНАПу буде розширена завдяки тим можливостям, що є вже у адміністраторів ЦНАПу. І також ми не зупиняємося на тому, що ми є. Ми плануємо до кінця року, незважаючи на війну, відкрити ще 3 ЦНАПи в громадах, які не мають на сьогодні. Це з населення менше 10 тисяч. І у нас Раївська громада вже встигла відкрити от під час війни ЦНАП. За що ми їм дуже вдячні. От, і таким чином наше сімейство ЦНАПів росте, і ми плануємо завершити цей період, який планували за 2 роки. Дякую, що поділилися корисною інформацією з нашими глядачами. Дякую вам. А я нагадую, у студії відкритого був заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний. Говорили про роботу ЦНАП області в умовах війни та які послуги там зараз можна отримати.
Учнівські квитки перевипустять, і діти користуватимуться пільгами у транспорті в повному обсязі. У міськраді Дніпра кажуть, торік через певні проблеми школярі їздили за домовленістю з транспортним департаментом за білетами, термін яких сплив. Але цьогоріч діти отримають нові. Йдеться про учнів 5-х, 6-х, 10-х та 11-х класів. Для цього найголовніше – оновлення даних учня. Передусім потрібно нове фото дитини. Класним керівникам на збір фотокарток – 2 тижні. Якщо дитина втратила учнівський або перейшла з однієї школи до іншої, треба звернутися до директора освітнього закладу та написати відповідну заяву на перевипуск учнівського квитка. А батькам першачків для учнівського документа треба заповнити електронну або паперову анкету, зареєструвавшись на сайті kabinet.dniprorada.gov.ua. Всі деталі у класних керівників. Потрібна тільки одна фотографія, щоб ви сфотографували 3х4, десь приблизно до цього росту і не в повний зріст, і сфотографували дитину та надіслали класному керівнику. Стосовно учнівських квитків, які були продовжені голограмою, в них срок дії діяв до 31.07.2022 року. Вони можуть діяти до 30 вересня 2022 року та їздити безкоштовно в електротранспорті та мати знижку -25% в автобусах та маршрутках нашого міста. В Україні змінились правила отримання водійських посвідчень. Тепер теорію, практику для майбутніх драйверів розділяють. Про це повідомили в МВС. Спочатку потрібно опанувати правила дорожнього руху, і лише після успішного складання тесту з теорії можна переходити до практичного водіння. Для чого зміни і як це позначиться на ситуації на українських дорогах, розкажуть наші журналісти. Вони зібрали думки новоспечених водіїв, вже досвідчених, а також інструкторів з теорії і практики. Вже як півроку Павло – водій. Вчив усе сумлінно, аби бути впевненим на дорозі. Водійські права хлопець отримував за старою схемою, коли були одночасно і теорія, і практика. Каже, радий, що встиг до нововведень. Ти одразу, як тільки отримав теоретичні знання, мог їх одразу підкріпити практикою. Тобі ж, допустим, чоловік вивчив на теорії знаки і тут же мог поїхати на наступний день з інструктором по дорозі і навіть банально їхати і говорити вслух якісь знаки. Інструктор з водіння ж Владислав переконаний – зміни на краще. З досвіду каже, більшість майбутніх водіїв не встигають вивчати теорію. І коли приходять на водіння, часто зациклюються на управлінні автівки, натомість забувають слідкувати за дорогою. Але є і спритні, як Павло. Вони відчувають машину миттєво. Те люди, которые ставят перед собой цель именно выучить правила дорожного движения, научиться правильно и безопасно управлять автомобилем, их видно. Да? Есть люди, которые, скажем так, больше молодежь, которые немножко отвлекаются. У них там другие могут быть какие-то интересы, отвлечения. Вот. А человек, который уже сознательно подошел к этому, да, вот у него будет, конечно, 100% положительный результат. Зміни стосуються й автошколи. Якщо раніше майбутні водії були прив'язані до одного закладу, то тепер можна обирати. Одну для теоретичного навчання, а для практичного – іншу. Це впровадили перш за все для зручності переселенців. До прикладу, хтось не встиг вивчитись на права у Харківській автошколі, але тепер може продовжити у Дніпровській. Для того, щоб вони отримували посвідчення водія і мали право керувати на території України, мали змогу, так скажімо, виїхати за межі держави, ті, хто може це зробити. От для такі зміни для них і зроблені. Коли особа вже виїжджає в місто, вона вже буде знати правила дорожнього руху, і це дасть їй можливість краще готуватись в практичній їзді і краще орієнтуватись в місті. Тож, аби отримати водійське посвідчення за новими правилами, необхідно записатися до автошколи, там пройти теоретичний курс. На ньому опанувати правила дорожнього руху, експлуатації транспортних засобів, надання домедичної допомоги. Далі отримати свідоцтво про завершення курсу та скласти іспит з теорії у сервісному центрі МВС. Не більше 20 хвилин відводиться на складання теоретичного іспиту. І зазвичай людина, якщо вона підготувалась, то хвилин за 5 складає теоретичний іспит. Дається 20 питань, можна допустити не більше 2 помилок для успішної складачі іспиту. Той, хто успішно склав теорію, має рік, аби пройти практичний курс навчання. Знову майбутній водій йде до автошколи, будь-якої, щоб опанувати водіння. І останні кроки – складання практичного іспиту в автошколі та головний екзамен у сервісному центрі МВС. Можна їздити по Європі,
і по Україні. Велике бажання і глибокі знання – ось запорука успіху на екзаменах, одноголосно кажуть інструктори. Вчити теорію зручно на тренажерах, а ознайомитися з маршрутами, які будуть на практичному іспиті, можна ось тут. На Дніпропетровщині з початку Великої війни видали вже понад 35 тисяч водійських посвідчень. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Небезпечні банкноти гуляють гаманцями українців. Нацбанк України попередив про банкноти, які пошкоджені і мають кілька рівних отворів. Ці банкноти навмисне пошкоджені банками. Адже коли установа не має можливості вивести готівку з обігу, зокрема через бойові дії чи окупацію, то гроші пошкоджують. Однак зараз такі гроші можуть потрапити в готівковий обіг. Вони можуть бути викрадені окупантами або мародерами із захоплених відділень банків. Тому якщо під час розрахунків вам пропонують пошкоджену банкноту, краще відмовитись та попросити іншу. Залишити запит про життєво необхідне та знайти підтримку. Українські IT-фахівці створили сайт «Допомога поруч». Він має спростити комунікацію між тими, хто потребує та може надати допомогу, вважають розробники. Аби скористатися сервісом, треба лише обрати один з двох наявних розділів у головному меню. Придбати хендмейд, смаколика або сфотографуватися з песиком. І все це задонати для наших захисників. Благодійний ярмарок у середмісті Дніпра влаштували волонтери координаційного штабу та організація TAPS Ukraine. Головна мета – зібрати кошти на зимовий одяг для ЗСУ. До ярмарку долучилися як волонтери, так і небайдужі містяни. Виставили на продаж свої роботи та мерч. Ціна без обмежень. Тобто пожертвувати на благодійність можна було будь-яку суму. Крім того, на ярмарку можна було взяти участь у лотереї та отримати призи. Благодійний ярмарок був придуманий в першу чергу з метою збору коштів для зимової військової форми. Ми маємо на меті зібрати 8 мільйонів гривень для того, щоб пошити комплекти в кількості тисячі штук. Ми надаємо людям малесенькі сувеніри у вигляді сувенірів і солодощів, які готувалися з любов'ю руками волонтерів. В тому числі це картини, це переробки, це пряники, це кекси, саморобний зефір, будь-який хендмейд. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми вистоїмо. Ми – мужня країна, Україна.